210-й день українського спротиву. Терористи минулої ночі обстріляли Запорізьку атомну електростанцію, внаслідок чого було пошкоджено обладнання зв'язку 6-го енергоблоку. Крім того, 5 російських ракет влучили у 3 районах Запоріжжя. Уражено об'єкти інфраструктури та будинки приватного сектору. 2 снаряди влучили в поле на околицях міста. Між тим, сьогодні зранку Путін оголосив про початок часткової мобілізації в Росії. Це спричинило невдоволення росіян у соціальних мережах. Одразу після оголошення мобілізації в Росії були розпродані всі авіаквитки в безвізові країни. А партизани закликали підпалювати військомати. Також у східних частинах Росії люди почали виходити на мітинги проти мобілізації. В деяких містах вже є перші затримані. Тим часом сьогодні Казахстан, Узбекистан та Киргизія офіційно виступили проти Росії.